Вимірювання опору розтікання контуру заземлення. Доброго дня, ви на каналі технічних рішень Енергомаг, мене звати Олександр. Це відео буде цікавим та корисним як для професіоналів, так і для будь-якої людини. Тому я рекомендую вам переглянути сьогоднішнє відео від початку до останньої хвилини, не тільки щоб не пропустити усі важливі моменти, але ще для того, щоб прийняти участь у нашому невеликому конкурсі ідей та отримати в якості приза ось таку футболку з логотипом нашого каналу, які умови я вам розповім наприкінці відео. Приходимо до теми сьогоднішнього відео. Правила влаштування електроустановок України рекомендують за бажанням власника будинку виконувати монтаж повторного контуру заземлення, опір якого має бути не більше, ніж 30 Ом. Про це говорить пункт 1.7.94. Зразу дам відповідь на запитання, які часто задають наші замовники. Опір заземлення 30 Ом, а мені казали 4. Так, опір заземлюючого пристрою джерела живлення має бути не більше 4 Ом. А джерело живлення – це трансформаторна підстанція. І про це говорить пункт ПУЕ 1.7.92. Як перевірити опір контуру заземлення, який ви щойно влаштували, або ви виконуєте періодичну перевірку? Як це зробити правильно? Давайте розбиратися. Для цього є спеціальний прибор – вимірювач опору заземлення. Ніякі мегометри, мультиметри, а тим більше лампочки не підходять. Тільки вимірювач опору заземлення зможе впоратися з такою задачею. Давайте розглянемо перевірку контуру заземлення на прикладі вимірювача опору заземлення F4103M1 Уманського заводу «Мегометр». Принцип дії приладу заснований на компенсаційному методі вимірювання із застосуванням допоміжного заземлювача і потенційного електроду зонду. Схема прибора складається з трьох основних функціональних вузлів. Перший – це джерело постійного струму, другий – перетворювач постійного струму в змінний генератор і третій – вимірювальний пристрій. Джерело постійного струму призначено для живлення ланцюгів генератора і підсилювача змінного струму. Для грубих вимірів опору заземлення та вимірювань великих опорів затискачі Т1 і П1 прибора з'єднують перемичкою і прилад підключають до вимірювального об'єкту за трьох затискною схемою. При точних вимірях знімають перемичку з затискачів Т1 і П1 і прилад підключають до вимірюваного об'єкту за чотирьох затискною схемою, що дозволяє виключити похибку, яку вносить опір сполучних проводів і контактів. Як користуватися цим прибором? Спочатку потрібно перевірити напругу джерела живлення. Для цього потрібно закоротити затискачі Т1, П1, П2, Т2, встановити перемикачі в положення КЛБ і 0,3, а ручку КЛБ в крайнє праве положення. Натиснути кнопку ISM. Якщо при цьому лампа КП не засвічується, напруга живлення в нормі. Потім потрібно перевірити працездатність вимірювача. Для цього в положенні КЛБ перемикача встановити 0 ручкою встановлення 0, натиснути кнопку ISM, ручкою КЛБ встановити стрілку на відмітку 30. А тепер увага! Не забувайте встановлювати перемикач положення вимкнено після закінчення робіт для запобігання розряду внутрішнього джерела живлення. Для блокування вимкнення вимірювача закривайте кришку, яка сконструйована так, що ви не зможете закрити кришку, не вимкнувши прибор. Після перевірки прибора переходимо до вимірювання опору заземлюючого пристрою. Вимірювання опору заземлюючих пристроїв потрібно виконувати за схемою, наведеною на малюнку. Напрямок розносу електродів РП2 і РТ2 потрібно обирати так, щоб з'єднувальні дроти не проходили поблизу металоконструкції і паралельно трасі ліній електропередач. При цьому відстань між струмовим і потенційним проводами має бути не менше 1 метру. Вимірювальні електроди потрібно розміщувати по однопроменевій або двопроменевій схемі. Струмовий електрод РТ2 встановити потрібно на відстані ЛЗТ дорівнює 2D, переважно ЛЗТ 3D від краю випробувального пристрою, де D – це найбільша діагональ заземлюючого пристрою. Якщо це глибинне модульне заземлення, то це довжина глибинного електроду. А потенційний електрод РП2 по черзі на відстанях 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, 0,8 ЛЗТ. Вимірювання опору заземлюючих пристроїв проводити потрібно при установці потенційного електроду в кожній із зазначених точок.
За даними вимірів, потрібно побудувати криву Б в залежності опору заземлюючого пристрою від відстані потенційного електроду до заземлюючого пристрою. Приклад такої побудови наводиться на малюнку. ЛЗТ – це відстань від краю заземлюваного пристрою до токового електроду. Отриману криву Б потрібно порівняти з кривою А. Якщо крива Б має монотонний характер, такий же, як у кривої А, і значення опорів заземлюючого пристрою вимірені при положеннях потенційного електроду на відстанях 0,4 і 0,6 ЛЗТ відрізняються не більше, ніж на 10%, то місця забивання електродів обрані правильно. І за опір заземлюючого пристрою приймається значення, отримане при розташуванні потенційного електроду на відстані 0,5 ЛЗТ. Якщо ж крива Б відрізняється від криви А не має монотонного характеру, що може бути наслідком впливу підземних чи наземних металоконструкцій, то вимірювання потрібно повторити при розташуванні токового електроду в іншому напрямку від заземлюючого пристрою. Якщо значення опору заземлюючого пристрою вимірені при положеннях потенційного електроду на відстанях 0,4 і 0,6 ЛЗТ відрізняються більше, ніж на 10%, то потрібно повторити вимірювання опору заземлюючого пристрою при збільшеному в півтора або і в два рази відстані від заземлюючого пристрою до струмового електроду. Вимірювання проводяться в наступній послідовності. Потрібно підключити дроти від РП-2 та заземлюючого пристрою відповідно до затискачів П-2 і П-1, перевірити рівень поміг в перевіряємому ланцюзі. Для цього встановити перемикачі приладу в положення ІЗМ-2 і 0-3 і натиснути кнопку ІЗМ. Якщо лампа КП не спалахує, то рівень перешкод не перевищує допустимий і вимірювання можна проводити. Якщо ж лампа КП засвічується, то рівень поміг перевищує допустимий для діапазону від 0 до 0,3 Ома, що відповідає 3 вольтам. І необхідно перейти на діапазон від 0 до 1 Ому, де допустимий рівень перешкод 7 вольт. Якщо в цьому випадку лампа не засвічується, можна проводити вимірювання на всіх діапазонах, крім діапазону 0,3 Ома. Важливе застереження. Забороняється підключати дроти до затискачів Т1, Т2 і проводити вимірювання, якщо лампа КП засвічується в діапазоні від 0 до 1 Ому, щоб уникнути виходу вимірювача з ладу. Далі потрібно виміряти опір потенційного електроду за двозажимною схемою. Для цього встановити потрібно діапазон виміру орієнтовно, відповідний вимірюваного опору електроду, потім встановити 0 і відкалібрувати вимірювач. Перевести перемикач ретробіт в положення ІЗМ-2 і відрахувати значення опору. Якщо опір перевищує допустиме значення для обраного діапазону вимірювання, його необхідно зменшити. Як? Потрібно поліпшити провідність прилеглих до електроду ділянок землі, тобто підлити соляний розчин до вимірювального електроду. Далі підключити вимірювач опору заземлення відповідно до схеми, встановити більший діапазон вимірювань, потім провести установку нуля і калібрування приладу. Якщо при проведенні калібрування приладу стрілка знаходиться лівіше відмітки 30 на шкалі, потрібно зменшити опір струмового електроду також підливанням сольового розчину. Потім перевести перемикач ретробіт в положення ІЗМ-2 і відрахувати значення опору. Якщо стрілка під впливом перешкод здійснює коливальні рухи, усунути їх можна обертанням ручки на приладу PDST-F. При необхідності перейти на діапазон виміру великих опорів, перемикнувши межі опору в необхідне положення. Встановити 0 і відкалібрувати вимірювач. Потім перевести перемикач ретробіт в положення ІЗМ-2 і відрахувати значення отриманого опору розтікання заземлювача. Після проведення вимірювань потрібно оформити протокол встановленої форми згідно правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів.
та прикласти до протоколу копію сертифікатів повірки приладу та сертифікату електролабораторії. Ну от і все по темі відео. Якщо у вас залишилося запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях до відео, і ми з радістю надамо вам відповідь. А тепер повернемося до конкурсу ідей. Для того, щоб отримати футболку з логотипом нашого каналу, не потрібно бути професійним електриком. А достатньо надіслати нам на електронну пошту video@ravlik.energomag.net цікаву тему для відео або цікаве відео, які пов'язані з електрикою або іншою темою нашого каналу. Якщо ваша пропозиція набере найбільше голосів під час голосування на сторінці «Спільнота» нашого каналу, ми в окремому відео оголосимо переможця, тобто вас, і надішлемо вам вашу футболку. Для вас це також може бути додатковою рекламою як професіонала у вашому місті або регіоні, де ви працюєте. Не гайте час, пишіть саме зараз, електронна адреса у описі до відео. Ми чекаємо саме на ваш лист. Ну от і все, якщо відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові. Па-па!